Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі «Тернопіль-1» та «ІТБ». Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Правоохоронці Тернополя затримали місцевого жителя, який організував у нашому місті наркобізнес. Клієнтами наркоторговця були жителі Тернопільщини. Він продавав товар лише перевіреним особам, тільки з рук в руки. Деталі гучного затримання дивіться у нашому сюжеті. Уже втретє працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області вистежують та затримують місцевого наркоторговця. У 2018 році чоловік розповсюджував заборонені речовини у складі організованої злочинної групи, а у 2022-му налагодив в обласному центрі власний наркобізнес. Проте після перших двох затримань суд відпускав тернополянина під заставу у розмірі 200 та 300 тисяч гривень. Підозрюваний – продавець амфетаміну зі стажем. 40-річний чоловік після того, як вніс чергову суму у травні 2022 року, продовжив займатися протиправним. Проте цього разу він намагався працювати таємно, аби не потрапити в поле зору оперативників. Підозрюваний взяв до себе помічниками товариша та 17-річну дівчину. Документувати незаконний бізнес тернополянина працівники УБН спільно зі слідчими та представниками відділу кримінального аналізу розпочали ще у вересні минулого року. 21 березня 2023 року працівниками управління боротьби з наркозлочинністю було проведено реалізацію матеріалів кримінального провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України відносно двох осіб, які займалися незаконним збутом психотропної речовини амфетамін на території міста Тернополя серед споживачів наркотиків. Оперативники провели обшуки під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури. До роботи залучалися працівники кінологічної служби. У чоловіка виявили та вилучили розфасованого товару на понад 25 тисяч гривень. Одного фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та вручено підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють шляхи надходження наркотиків на територію Тернополя, а також перевіряють клієнтів бізнесмена. Триває слідство. Далі у нашій програмі мова йтиме про ще одне викриття. На Тернопільщині оперативники управління карного розшуку виявили підпільний гральний заклад, який функціонував у центрі міста Чорткова. Коли до гральної зали навідалися правоохоронці, там перебували відвідувачі та адміністратори. Діяльність незаконного грального закладу, який функціонував у центрі Чорткова, припинили співробітники обласного управління карного розшуку спільно з Тернопільською обласною прокуратурою. Коли до ігрової зали навідалися правоохоронці, там перебували відвідувачі та адміністратор. Заклад був облаштований в орендованому приміщенні та працював цілодобово в закритому режимі. Розпізнавальних вивісок чи реклами не було. Потрапити всередину могли лише перевірені клієнти. Незаконну діяльність і проведення азартних цих ігор організував 42-річний житель Чорткова. Це місцевий чоловік. До справи він залучив трьох жінок, які виконували роль адміністраторів. Цей бізнес приносив відчималий прибуток за добу. Це від 20 до 40 тисяч гривень прибутку. Відвідувачі робили ставки, сплачували кошти та отримали доступ до гри. Під час проведення санкціонованого обшуку поліцейські вилучили в ігровому закладі 21 системний блок, 63 монітори, 3 мобільних телефони, чековий апарат, майже 14 тисяч гривень, чорнові записи клієнтської бази та виручених коштів за добу. Також чимало речових доказів протиправної діяльності правоохоронці виявили за місцем проживання організатора. У нього вилучили два ноутбуки, монітор, мобільний телефон, а також готівкові кошти – понад 224 тисячі гривень, 5300 американських доларів та більше 6800 євро. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 203 Кримінального кодексу України. Санкції цієї статті передбачає штраф від 10 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком на один рік. Триває розслідування. Далі мова йтиме про допомогу для поліцейських. Бійці тернопільського кордо отримали від благодійників безпілотний авіаційний комплекс. Зі слів меценатів, дана модель літального комплексу складається з наземної станції та яка керує трьома безпілотними літальними апаратами. Призначений він для ураження живої сили противника, легкоброньованої техніки та нанесення удару по вогневих позиціях противника. Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті.
Сучасний безпілотний авіаційний комплекс співробітники Тернопільського управління корпусу оперативно-рептової дії отримали від благодійного фонду «Розвиток Тернопілля». Зі слів меценатів, дана модель літального комплексу складається з наземної станції керування і трьох безпілотних літальних апаратів, призначених для ураження живої сили, легкоброньованої техніки та нанесення удару по вогневих позиціях противника. Керівник головного управління національної поліції в Тернопільській області Олександр Богомол подякував благодійникам за допомогу. Дякуємо фонду розвитку Тернопілля за підтримку. Це не перша допомога від фонду. Нам кожна допомога потрібна для того, щоб наші спецпідрозділи, бійці, які беруть участь в відсічі збройної агресії Російської Федерації, мали можливість цю відсіч ефективно і якісно проводити. Тернопільські поліцейські взяли участь у форумі з питань запобігання та протидії домашньому насильству. Мета зібрання – надання якісної допомоги постраждалим особам та притягнення кривдника до відповідальності. Протидія домашньому насильству, надання якісної допомоги постраждалим особам та притягнення кривдника до відповідальності – питання, які обговорили поліцейські з учасниками форуму запобігання домашньому насиллю в Тернопільській громаді. Участь у заході взяли працівники соціальних служб, представники влади, громадських організацій, психологи та внутрішньо переміщені особи. Задля ефективного та своєчасного реагування на повідомлення громадян у Тернополі вже понад 3 роки працює мобільна група з протидії домашньому насильству. Склад групи 10 чоловік. Це працівники, які пройшли спеціальне навчання, які мають спеціальні технічні засоби, мають автомобіль і здійснюють реагування на факти домашнього насильства в місті Тернопіль. Упродовж 2022 року працівники групи здійснили майже 1400 виїздів на повідомлення про факти домашнього насильства, склали 620 адміністративних протоколів та винесли 366 термінових заборонних приписів. Учасники форуму акцентували увагу на наданні професійної допомоги особам, потерпілим від домашнього насильства, обговорили механізми захисту та соціально-психологічної підтримки дітей, які постраждали або стали свідками насильства. В Тернопільській громаді існує мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. 2022 року в нас було близько 8 вилучень таких діток із сімей, коли вже приїжджаючи безпосередньо на місце події, ми виявили жахливі умови проживання, в яких дитина не могла в подальшому перебувати. Захистити дітей не лише від домашнього насилля, а й від знущань, скувань у шкільному середовищі – спільне завдання правоохоронців та педагогів. На форумі йшлося про об'єднання зусиль відповідних служб щодо забезпечення безпеки неповнолітніх. Коли ми можемо бачити, що такий, от, образно кажучи, важкий клас, ми стараємося активно залучати поліцію до проведення лекцій в цьому конкретному класі, як превентивні заходи, щоб попередити. Учасники заходу обговорили подальшу співпрацю задля запобігання домашнього насилля на території Тернопільської громади. Якщо ви або ваші близькі потерпаєте від домашніх кривдників, не мовчіть про це та негайно звертайтеся до поліції. Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі «Тернопіль-1» та «НТБ» ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам спокою, добра, злагоди, любові. Будьте здорові. Всім нам перемоги і до зустрічі на наступному тижні.